Блок Петра Порошенка та Народний фронт уже почали домовлятись про нову парламентську коаліцію. Про це повідомив радник президента Юрій Луценко. За його словами, на консультації запросили також «Свободу», «Самопоміч» і «Батьківщину». Луценко обіцяє сьогодні оприлюднити текст коаліційної угоди. Вона базуватиметься на президентській програмі «Стратегія-2020». Також там будуть законодавчі ініціативи, які нова коаліція має підтримувати. А про можливі комбінації майбутньої парламентської більшості Першому національному розказали політологи. Сильные, как сейчас кажется, блоки в парламенте, то есть блок Порошенко и Народный фронт будет формировать правительство. И вопрос будет в том, какие еще, может быть, маленькие партии, самопомощь, Батьківщина еще будут входить в эту коалицию или нет. Я переконан, что хребтом коалиции станет альянс трех парламентських сил, блоку Петра Порошенка, Народного фронту та самопомощі. До цього союзу асоціативно можуть долучитися інші політичні сили, залежно від того, чи вони потраплять до парламенту, такі політичні сили, наприклад, як «Свобода», «Батьківщина» та «Радикальна партія Ляшка». Але через, повторюсь, конфігурація парламенту і основна структура буде складатися з представників трьох політичних сил, і це дасть можливість їм сформувати конституційну більшість, тобто набрати загалом понад 300 народних депутатів до складу такої коаліції.